Біла Церква – районний центр в Київській області з населенням в понад 200 тисяч. А це типовий район міста зі стандартними дев'ятиповерхівками. Саме тут я буду шукати та інспектувати укриття. Довго шукати не довелося. Майже на кожному будинку таблички з вказівниками, де знаходиться найближче укриття. А ось ще одне місце для укриття. Особливість цього місця в тому, що ми бачимо ознаки нещодавно завершеного ремонту. Проте двері обладнані системою автоматичного відкриття. Тому туди потрапити ми, на жаль, не можемо. Але я хочу побачити, що там. Рушаю далі. Сподіваюся, зачинених дверей не буде. Так, вхід низенький, потрібно нахилятися, тому що можна лоба собі розбити. І двері в саме укриття. Вони зачинені, але ми бачимо перед собою магнітний доступ, а також аварійне відкриття дверей. При вході я також помітив табличку, на якій написаний номер телефону людини, яка має відкрити це сховище, в разі чого. Підемо перетелефонуємо. Електронні замки, камери, красиві двері. Чесно, я вражений. Ваш номер телефону вказаний на табличці інформаційній. У вас знаходиться ключ, чи ви відповідальні просто за це укриття? У мене знаходився ключ, там вже зараз зробили двері, автоматично відкриваються, коли повітря. Чоловік розповів, що серед людей похилого віку воно не таке популярне, як у сімей з дітьми. Проте це укриття нещодавно відремонтоване, та там все необхідне є. Тому мені кортить зайти хоча б в одне таке бомбосховище, щоб на власні очі побачити білоцерківське диво. Добрий день, а ви тут мешкаєте? Добрий день, так, мешкаю в цьому будинку. Пані Марина – авторитет в будинку. Всі її кличуть Петрівна. Вона може вирішити будь-яку проблему в багатоповерхівці. Скажіть, будь ласка, а укриття у вас є в будинку? Є у нас укриття. І в якому воно стані? Але у нас недавно, нещодавно прорвали труби, каналізація прорвала. І уборщиці, майстра убирали, і все змітали там, і хлоркою змивали. Жінку результат не влаштував, тому вона написала листа міському голові, щоб замінили бетонну підлогу. Звернення підписали також інші мешканці будинку. Проте відповіді до сих пір немає. А ми можемо сходити з вами і подивитися? Будь ласка, йдемте, сходимо. Вхід вільний в укриття? В укриття вільний. Чи потрібно вхід. В когось брати ключі? Ні, вільний. Вхід вільний. Угу. А бувало таке, що без хатки, можливо, сюди забиралися? Ні, не було ще поки. Це наше таке укриття. Ну, я вам хочу сказати, вибілено, чистенько, ні, світло новеньке світло, зробили. Світло є, так все більш-менш нормально, але все одно пол потрібен, щоб положили. І більше треба нам сюди лавочки. Угу. Тому що тут мало. Дві лавочки – це мало. Я дивлюся, у вас екстрена валіза така. Так, є аптечка тут. Хто її скомплектував? Хто її сюди поставив? Мешканці чи міська ні, влада? Ні, міська влада. Це все міська влада зроблена. В цій скрині лежать аптечка, ліхтарики, вогнегасник та різні інструменти. Також в сховищі є бочка з питною водою. Зібравши всі нарікання, я зустрівся з заступником міського голови, щоб чиновники звернули увагу на укриття в будинку Петрівни та дізнатися деталі облаштування білоцерківських укриттів. Станом на сьогодні в Білій Церкві нараховується 237 найпростіших укриттів, це в багатоквартирних житлових будинках, 62 укриття – це в закладах освіти, 39 споруд, захисних споруд цивільного захисту. Найпростіше укриття в багатоквартирних житлових будинках, 237, те, що я сказав. Це із них 222, де вже виконані роботи, тобто зроблений поточний ремонт, капітальний ремонт, де, яке вимагало облаштовування вони освітленням, там, вентиляцію природньою. І закуплено певне обладнання. Не міг я не запитати про дистанційне відкриття укриттів. Чи не головною проблемою є це збереження того майна, яке є? Тому і було прийнято рішення встановлення системи віддаленого контролю за доступом до укриттів. Ми її називаємо ще система віддаленого контролю за доступом та безпекою укриття. Виявляється, що в укриттях, які обладнані такою системою, розробники додатково встановлюють тривожні кнопки, які з'єднані з поліцією, пожежниками та швидкою допомогою. Ми розпочали цю роботу в липні минулого року. Десь під кінець року вже почали облаштування найпростіших укриттів в житлових будинках багатоквартирних. Тому ну, на сьогоднішній день маємо таку кількість. Це де реально вже виконані ремонти, де ну, якби не соромно зайти. Юрій Куций, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».